А СБУ провела обшук житла Миколи Санжаревського. Його підозрюють у підтримці терористичних організацій ДНР та ЛНР. А це передбачає від 8 до 15 років за ґратами. До слова, під час обшуку соліста Львівського театру опери та балету вилучили усю техніку. Також вчора ввечері Микола Санжаревський особисто прийшов на розмову до Служби безпеки України. Проте деталей зустрічі наразі не оголошують. На особистий зв'язок він не виходить. Після спілкування і відбулися у нього ці от санкціоновані слідчі дії. Під час обшуків була вилучена техніка та носій інформації, які зараз будуть перевірятися. Нагадаємо, на початку січня інформацію про директора балетної школи опублікували на сайті «Миротворець». Там і скріни з його сторінок у забороненій мережі ВКонтакте. А на порталі чоловіка називають поплічником терористів. Є навіть додані переписки із сепаратистами. А ще й до того, у 2015-му він вже привертав увагу СБУ, тоді йому оголосили офіційне застереження щодо неприпустимості дискредитивних дій, проте сам артист звинувачення заперечує.